Зараз ми долучимо до нашої розмови ще одного нашого учасника марафону. Володимир Мацокін, заступник міського голови міста Ізюм. З нами має бути на зв'язочку. Чи є він у нас? Зв'язок цей з Ізюмом? Так. Вітаю. Вітаю, пане Володимире. Поки що зв'язок нестабільний, а спробуємо зараз перенабрати. Ну, а власне, поки що про Ізюм і сьогоднішні новини із цього міста. Ексгумацію із місця масового поховання в Ізюмі завершили. Про це повідомляє Офіс Генерального прокурора. Дістали 447 тіл. З них 22 – військовослужбовці ЗСУ, решта – цивільні, зокрема, 5 дітей. Усі тіла відправили на експертизу. Вона має встановити точні причини смерті, але за попередніми даними більшість закатовані, адже жертви мають ознаки тортур. І Володимир Мацокін, заступник міського голови Ізюма, готовий вже до нас долучитися наживо із Ізюма. Вітаю, пане Володимире. Слава Україні! Героям слава! Передусім хочу вас розпитати про остаточні цифри, тому що сьогодні з'явилася новина, що ексгумація тіл із місць масових захоронень завершилася, але цифри лунали різні. І від прокуратури, і від обласної військової адміністрації, і від поліції. Сьогоднішня новина у 447 тіл. Це остаточна цифра? Ну, це остаточна цифра стосовно тих евакуаційних заходів, які були проведені. Але містяни досі нам повідомляють про місця масових захоронень, які повинні ще бути перевірені на предмет наявності там закатованих ізюмчан. Тому я думаю, що це не остаточна ще цифра і ще багато роботи, на жаль, в цьому напрямку. Хотілося, щоб це була остаточна цифра, але думаю, що ні. Розкажіть, будь ласка, про те, яка нині гуманітарна ситуація у місті Ізюм, що з людьми, які там, перші емоції від повернення наших, вони вляглися, далі починається щоденний побут. Який він? Чи вистачає продуктів, ліків, речей першої потреби? Ну, дякувати і, безумовно, увазі держави, і волонтерів, міжнародних організацій. На сьогоднішній день місто забезпечено продуктами харчування, воно також забезпечено ліками. Їх достатній кількості в лікарні знаходиться. Лікарі наші сьогодні повертаються до лікарні, виконують свої обов'язки. Але, безумовно, що не тільки з цього складається життя. Немає електрики, немає газу, немає інтернету, телефонний зв'язок дуже-дуже слабкий, але маємо запевнення, що роботи цими напрямками тривають, вони знаходяться під постійним контролем Харківської обласної військової адміністрації і чекаємо протягом 10 днів на світло, що дасть можливість, що в місті буде вода, ну а далі питання газу. Безумовно, що зараз вже холодає, вже не так тепло, як було влітку, і сьогодні постає питання евакуації тих людей, які хочуть поїхати з міста і перезимувати десь в інших куточках України. Ми зараз працюємо над цим питанням. Я, до речі, так, хотіла запитати, тому що, власне, опалювальний сезон, він під великим питанням у місті Ізюм, так само, як і у Балаклеї, ну, в тих цих, у всіх тих містах, які були дуже понівечені росіянами. Але, з іншого боку, ми знаємо наших людей, як тільки є можливість повернутися додому, вони цією можливістю скористаються, бо рідні стіни – це є рідні стіни, навіть якщо це одна стіночка, вона своя. А повертаються багато в Ізюм зараз, після визволення міста від окупантів? Багато повертаються, дивляться на те, що залишилось від їх комфортного житла, дивляться, приймають якісь рішення, зустрічає людей, каже, подивилися, через тиждень будемо повертатися. Тим більше, якщо в приватному секторі буде газ, а над цим зараз всі ми працюємо, то в приватному секторі більш-менш будуть прийнятні умови життя. А от про багатоповерхівки дійсно там багато питань, але люди
є можливість в місто приїхати тим, хто має ізюмську реєстрацію. І безумовно, багато нових облич, точніше, знайомих багато років облич бачу на вулиці. Це тішить, тому що ізюмчани якраз люблять своє місто, і це вони ще раз доказують. Щодо роботи з людьми, які, перебуваючи в окупації, допомагали окупантам. Чи всі ці люди встигли там втекти, або вже були затримані, або роботи з їх виявлення і ідентифікації тривають? Є ті, хто втекли. Є ті, з ким зараз працюють наші правоохоронні органи, органи внутрішніх справ, Національної поліції, Служби безпеки України, прокуратури, Державного бюро розслідувань. Зараз іде така дуже змістовна і системна робота з цього приводу. Я думаю, що вона буде ще тривати не один день, не два і не три, тому що, на жаль, явища колаборації в нашій громаді були присутніми. Думаю, що і правоохоронцям тут ще багато роботи. На жаль, ці процеси сьогодні тривають. І чекаємо на результати, тому що це дуже важливо.